Ну, можливо, хтось не був на презентації. Розкажу трошки про себе. Мене звати Настя Мінниченко, я є головою громадської організації «Студена». І ми вже 2 роки працюємо з людьми, які зазнали певних психотравматичних впливів або подій у своєму житті. Зазвичай це ми працюємо з ветеранами АТО, з родинами ветеранів АТО, з дітьми, з переселенцями, тобто люди, які постраждали від подій на Сході. Але десь рік тому якось так в діяльність нашої організації вірвалося, можна сказати, гендерне насильство, гендерно мотивоване, вибачте, насильство, сексуальне насильство, зокрема насильство над дітьми та підлітками. Ну, не знаю, там, чи ви чули про флешмоб, я не буду сказати. От, свого часу я випадково його запустила, і після цього вимушена була якби переорієнтувати діяльність нашої організації частково на оці всі питання про пов'язані з сексуальним насильством. І десь півроку тому я почала писати книжку для підлітків про сексуальне насильство, і для цього зібрала доволі багато, більше сотні історій, які, де люди ділилися своїми якби переживаннями, як вони зазнали насильство. І для мене було кілька таких відкриттів. По-перше, те, що для людей травматичними часто ставало те, що ми не звикли навіть сприймати як насильство. Ну або там хтось сприймає як насильство, а хтось не сприймає як насильство. Так? Зазвичай виявляється, що насильство це обов'язково, коли там людину гвалтують, вона лежить і там відбивається, і затискає рот, ну і відбувається те, як зазвичай зґвалтування показує. Але насправді виявилося, що для дітей дуже травматичним може бути навіть, наприклад, там, коли облапують, чи коли труться статевими органами, чи коли щось відбувається не таке, як жахливе, прийнято в нашій культурі, це справді жахливе, але все одно це події, які впливають на психіку і часто відбувається якась певна трансформація цих дітей. І сьогодні я не тому, що вам скажу якусь нову інформацію, яку ви не знали, я скоріше спробую розставити певні акценти, звернути вашу увагу на якісь моменти і разом подумаємо, що з цим робити. От, для того, щоб зрозуміти, наскільки актуальною є тема сексуального насильства, ми звернулися до статистики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна третя жінка, тобто 35% жінок, зазнавала сексуальне насильство в світі. Зазвичай, коли ми говоримо про сексуальне насильство, ми маємо на увазі, що це насильство чоловіків над жінками. Чому так? Не тому, що я маю на увазі гендерні експерти, що ми не любимо чоловіків. Це не так. Тому що за статистикою 91% жінок, які постраждали, зі 100% постраждали під насильство, 91% це є жінки і лише 9% це чоловіки. От. І я можу сказати з досвіду, з того, як я працювала з історіями, які присилали, в мене були історії від чоловіків, і це були також історії здебільшого чоловіки гвалтували чоловіків. Один раз тільки було, що була долучена над цим от актом гвалтування хлопчика, була залучена жінка. Вони виступали парою, вони напилися, І при тому, що цей хлопчик розказував, що він не сприйняв це як гвалтування. Для нього це було як пригода, що там на нього там посадили цю жінку, вона на ньому поскакала. І тільки коли йому вже стало 30 років, він раптом усвідомив, що так не можна було, що це на нього дуже сильно вплинуло, і насправді це був власне акт насильства. І ще така страшна статистика, яка нам потрібна в нашій роботі з дітьми, це те, що 8 з 10 зґвалтованих знали свого кривдника. Це 80%. Відповідно, дуже часто діти, які страждають від насильства, вони страждають від насильства від тих, кого вони знали. І це в свою чергу, і при тому там ще тут вона не виписана, ще є статистика, що з цих 80%, що це хтось знайомий, 45% це найближче оточення. Це там батьки, найближчі родичі, найближчі друзі. Тобто від собі, якщо це перенести на дітей і зґвалтування відбувається в сім'ї, то відповідно дитині ще важче щось розказати про це, якось відкритися. От. І друге, це я також трошки перескочила, друге, що я відкрила в цих історіях, які я збирала, це те, що більшість дітей не розповідала про те, що з ними сталося. Тотальна більшість. І чому вони не розповідали, ми розглянемо трошечки пізніше. Щодо статистики в Україні, то в нас її немає, на жаль. Дуже багатьох статистик важко працювати, коли особливо в цій темі, де там домашнє насильство, сексуальне насильство, там ПТСР, все що завгодно, весь час ми в роботі в громадській організації стикаємося з тим, що немає статистики.
От. І якщо брати по зґвалтуванням або спробам зґвалтуванням, то, як ви бачите, за 11 місяців 2015 року з 514 тисяч кримінальних справ лише 305 були відкриті за фактом зґвалтування або спроби зґвалтування. От. Тобто це якась просто крапля в морі і це не відповідає реальності. Чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, як і діти, дорослі також не говорять про насильство, вони не звертаються до органів правопорядку. З дуже багатьох причин. Найчастіше це те, що в нас існує так звана культура звинувачення жертви. Тобто, коли ти звертаєшся до органів правопорядку, тобі кажуть, сама винувата, ну а що ти? Ну, тобто, вони, люди, жертви стикаються з осудом. А оскільки, характер цієї травми пережитої такий, що людина кидає назад травму, щоразу, коли їй про це нагадують, то людям дуже важко проходити цей процес і допитів, і все таке інше, тому вони вибирають просто не звертатися. Для порівняння, в США доволі така хороша статистика звернень до поліції після зґвалтування або спроби зґвалтування, це 63% людей, які зазнавали, вони звертаються до поліції. Відповідно, за 2013 рік було відкрито 84 376 справ. Це, як ми бачимо, ну просто разюча різниця з Україною. От. Про сексуальне насильство над дітьми ми бачимо, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 150 мільйонів дівчаток та 73 мільйони хлопчиків, вони піддавалися насильству і сексуальній експлуатації після до 18 років. Я, на жаль, чомусь забула виписати це за який період, тому я вибачаюсь. От. Знову ж таки, бачимо схожу статистику і в Америці, і в Британії те, що один з 20 хлопчиків або один з 20 дітей, вони зазнають сексуального насильства. І отут є в нас дані, що один з 5 дівчаток. І найвразливіший вік – це з 7 до 13 років. Тобто це навіть діти, які ще не сформувалися дорослі тілесно. От. І знову ж таки, як я вже говорила раніше, сексуальне насильство – це не тільки зґвалтування. Це ми його характеризуємо як будь-які неприємні для особи дії, які спрямовані на отримання власного сексуального задоволення проти волі цієї особи. От. І про що розказували діти, які писали про насильство? Це були якісь мацання, були доторки і тертя, шантажі, телефонні дзвінки, нав'язливого сексуального характеру, репродуктивне насильство і сексуальний булінг. Так. Ну, з чим найчастіше стикаємося в школі? Найчастіше стикаємося в школі з тим, що, знову ж таки, за цими історіями, які розповідали діти, вони жаліються, що вчитель, наприклад, може десь затиснути в каптерці, і коли дитина намагалася комусь поскаржитися, їй не вірили, тому що вчитель, він є такою дуже авторитетною фігурою, а хто ти така, чи хто ти такий, що це наговориш на такого поважного, якогось викладача чи професора, якщо це вже в старшій школі. От. І, власне, це одна з причин, чому ніхто не розказував. І реально діти пишуть, що я прийшла до мами, розказала, що мене облапили, що мені запхнули під блузку руки і облизали вухо. Але мама їй сказала, що це все твої фантазії, ти фантазуєш. І, до речі, коли я спілкувалася під час презентації, до мене теж підійшла людина, каже, а що робити, якщо діти дійсно фантазують? Ну так, діти можуть фантазувати, але ж ми розуміємо, що якщо звертаються три дитини, і двоє з них фантазує, і одна з них каже правду, то нам важливо ця одна, яка каже правду. Якщо ми будемо всіх відмітати, що вони фантазують, то ця дитина, яка дійсно постраждала від насильства, вона не отримує допомогу. Тому, поки не доведено, що вона фантазує, на мою думку, треба сприймати, що це абсолютно правда, і працювати як жертва насильства. Жарти сексуального характеру – це… взагалі, в нас жарти, вони нормалізують насильство. Не знаю, чи ви знаєте цю теорію, є така теорія, що в піраміді, дискримінації, в основі цієї піраміди є жарти. Тобто, коли ми жартуємо з того, що умовно кажучи, блондинки тупі, ха-ха-ха, баби дури і всяке таке інше, то це далі призводить до сильнішої форми дискримінації, коли вже жінок перестають вважати людьми і потім, наприклад, обмежують в певних правах. Тобто, відповідно,
коли кажуть, що от жарти там це ж все лежить, чому ви на це звертаєте увагу, ми маємо розуміти, що жарти хороші, коли вони не викликають негативного якби сприйняття у інших людей. Жарти мають бути якимись без приниження інших. І коли якби відбувається в школі жарти сексуального характеру, то на мою думку, треба це припиняти доволі жорстко, тому що це не просто жарти. Це сьогодні ти там посміявся, що баба дура, а завтра ти ударив, тому що вона все одно дура, бо не пустив її в політику, тому що вона ж дура, чого їй йти в політику? На це якби все зав'язано. От. Знову ж таки, маніпуляції гарними оцінками. Теж те, з чим я стикалася в цих проаналізованих історіях, це коли, наприклад, кажуть, що там викладач каже, там чуючи статі, що я готовий поставити тобі гарну оцінку. Якщо ти до мене прийдеш ввечері в суботу, там в мій кабінет, і ми з тобою попрацюємо. І дитина просто вона не знає, до кого їй звернутися, тому що він же ж такий поважний, як я вже казала, пан. От, з боку дітей це дуже поширена річ, це так званий секстинг, це веб-шантаж. Коли діти просять, там, наприклад, в переписці просять прислати якусь там оголену фотографію, вони її отримують і потім вони шантажують, кажуть, ми покажемо цьому класу, а якщо ти хочеш, щоб цього не сталося, прийшли нам, будь ласка, ще фотографії, там ще більш відвертих. І реально, в моєму випадку було, не в моєму випадку, до мене звернулася людина, яка каже, що ви знаєте, от мою 12-річну племінницю змусили прислати фотографію, де вона там в трусиках. І тепер там людина погрожує, що вона покаже всьому класу і вимагає прислати вже без трусиків, і це просто потрапляє людина в пастку. І що, наприклад, я роблю зі своїми дітьми, я їм пояснюю, що ні за яких обставин, ніяких голих фоток одне одному слати не треба. Тобто навіть коли це якісь друзі, навіть коли це там твоя дівчина чи твій хлопець, той, хто каже, що він тебе там любить до гробу, в будь-який момент може сказати, ти знаєш, ти мені там набридла, от я оприлюдню інформацію. От в моєму особистому досвіді було таке, що наче от з коханим хлопцем ми робили певні відео, але коли ми розійшлися, це було в нас його шантажів, що я всім покажу, завантажу цю інформацію, давай, якщо ти посмієш від мене піти. Відповідно, просто з дітьми треба це все проговорювати. Можно сразу вот так вот? А если все-таки ребенок уже догадался, уже отправил дальше, как помочь этому ребенку? Если происходит шантаж, поговорить и сказать, окей, зникає прилюдня. Как только зникає страх, то уже нема чем шантажувати. Тут, знову ж таки, тут, розумієте, тут дуже широка тема, тому я так навіть не знаю, за що хапатися, як розказувати. Тут же виникає питання про нормальне сприйняття тілесності. Якщо ми вирощуємо дітей з самого початку, що от є рука, є нога, є там член, є попа, є там груди, є там вухо, то вона сприймає всі ці інші частини тіла, ті, що називаються сороміцькими, як абсолютно нормально, як свою там руку чи ногу. Відповідно, вже немає цього сорому тіла. От. Але вже потім на оце от нормальне сприйняття своєї тілесності нанизується правила поведінки, що да, тут немає чого соромитись. Але от при чужих людях ми закриваємось і це не демонструємо нікому, наприклад, крім лікаря. От, і це все проговорюється, і тоді побачить мене голову, що я можу зробити. Це така, зараз ми дійдемо до теми звинувачення жертви, і ще про це поговоримо. От. І далі відбувається така штука, дуже поширена, як булінг, так званий, це залякування і цькування. Що в себе включає сексуальний булінг? Це жарти, коментарі на секс-теми, жарти з сексуальним підтекстом. Те, що я говорила. Якщо відбувається жарт, який неприємний якомусь чи якійсь учасниці розмови, це є ненормальний жарт, це вже відбувається сексуальний булінг. Ті жарти, які нас змушують почуватися не в своїй тарілці, вони є сексуальним булінгом, і сексуальним підтекстом. Коментарі щодо зовнішності чи частин тіла. Типу, ух, ти така жопа велика, всяке таке. Я пам'ятаю, у нас в школі переслідували дівчину за те, що в неї не однакового розміру груди. І це реально було цькування, тому що там вона умудрилася переспати своїм однокласником, і однокласник звернув увагу, що в неї там не однакового розміру груди, і він всім це розказував, показував, що менше, одна більша. Цей жест перейняли всі, і цю дівчину всі переслідували. Це було просто жахливо. От. І що я взагалі бачу, як можна з цим боротися, це говорити про секс, насправді. Просто говорити про секс, говорити про тілесність. Бо виходить, яка ситуація в нас з цим сингіром? Що діти
в школі майже не отримують інформацію про секс. Вони отримують його на біології, там, якби, як це там, що там, з точки зору фізіології. Не про секс, про розмноження на біології. Про розмноження, так, про розмноження. Вони отримують на, там, не знаю, охороні здоров'я, про те, там, як не заразитися ВІЛ, СНІД. Там ще, пам'ятаю, нам показували страшні відео про аборт, і в нас хлопчик втрачав свідомість, там прямо от показує там, це все, я не розумію, от. Тобто це щось дуже страшне і взагалі не зрозуміло. В той же час, коли діти намагаються поговорити про це напряму з батьками, батьки дуже часто знищуються, і от вони там, ну, типу, якось їм незручно про це говорити, і ця тема, ну, майже табуюється, уникається. Відповідно, у дітей складається враження, що секс – це щось таке взагалі страшне, дуже сороміцьке, непонятне. І вся інформація, яку вони здобувають про секс, це, власне, наприклад, порнофільми і там якась еротична продукція, де, в принципі, якби секс і поняття сексуальності, вона викривлена. Бо якщо подивитися порнографію, то дуже часто там, до речі, до нашої теми, це секс примусу. Там якби показується, як там чоловік доволі грубо бере жінку. От. І, ну, відповідно, дітям чи там підліткам це закладається як норма, що там всім жінкам, і при тому жінка демонструє, що їй це подобається. Відповідно, це відкладається як норма, що да, вона типу кричить їй боляче, начебто вона противиться. Але все-таки, ну, типу, вона ж отримує задоволення. Плюс, якби, виникає трошки, ну, завдяки цій порнографії, спотворене уявлення про, взагалі, ну, не тільки про секс, а про людське тіло. Бо, якби, актори зрозуміли, які в них там агрегати по, там, 23 сантиметри, і коли в хлопчика середній український розмір 15,5, він вважає, що він якийсь не такий і, там, якось робиться. Це до чого? До того, що коли, власне, починаються оці от всякі там переслідування, або там сексуальні домагання, або там, не дай Бог, зґвалтування, дитина дуже часто не може про це поговорити з батьками і з дорослими адекватно, тому що, ну, вона просто знає, що це щось страшне, і про це взагалі краще не говорити. От. І оце ставлення, як, ну, там, да, от це от переслідування за різний розмір грудей, якщо діти б знали, що, наприклад, ну, по-перше, люди не симетричні, по-друге, люди – це не оці актори в порнофільмі, в яких все там ідеально, що люди вони різні, що тілесність вона буває різна, що люди бувають товсті, люди бувають худі, люди бувають без грудей, люди бувають з п'ятим розміром грудей. І це все нормально. Якщо людина знає, що це нормально, то, ну, мені здається, що не буде виникати це переслідування за там, якимись тілесними ознаками. Коментарі щодо сексуального поведінки чи вподобань. Отут, до речі, був одна з історій, вона мене дуже сильно зачепила, про 14-річну дівчинку, в якої порвалися черевики, і мама їй в школу дала черевики на каблуках свої. Ну, там, єдині, які були вільні, черевики на каблуках. Вона прийшла в школу в черевиках на каблуках, і її в проході перестріває завучка, влаштовує скандал, викликає класну керівницю. Вони там в холі цієї школи починають кричати, що ля-ля-ля, ах ти шльондра, да ти не в школу прийшла, ти на панель прийшла, да ми знаємо, тут ти там всіх там, типу, з усіма хлопцями там яськаєшся. Ну і відбувається величезний прислюдний скандал. Це відбувся булінг з боку викладачів до учениці. І вона пише, як вже будучи дорослою, там її жінці типу років 25 зараз, вона пише, що і мені тоді, я була такою відмінницею, такою, якби, ну, скромна дівчинка, і мені настільки стало обідно, це була така в мене величезна образа на школи, на цих людей, що мені захотілося, щоб хоч частина цих, якби, ну, пліток стала правдою. І каже, я буквально там, я зустрічалася з хлопцями, але ми з ним нічого не мали, я зразу пішла і там на зло всім пішла з ним переспала, ну і типу почала стати в життя після цього скандалу. Оце той випадок, коли відбувається, власне, якби висміювання одягу, або там висміювання певних там сексуальних поведінки чи вподобань. Так само плітки сексуального характеру, це, власне, звідси ж воно і почалося. Та? Тобто люди, не знаючи точно, вони починають привселюдно говорити про те, що дівчинка якби зазнає, ну, таких от. І до чого я це ще розказала цю історію? До того, що не було, по суті, факту насильства як насильства. Тобто ніхто в неї не проникав, ніхто в неї не мазав. Просто сексуальний булінг. Але цей сексуальний булінг вплинув подальшому на її життя. От, ну, до того, що наскільки це треба бути, власне, обережним. Ну, знущання щодо сексуальної орієнтації – це взагалі просто окрема дуже сумна тема, коли… Ну, я, чесно кажу, в мене в досвіді не було, щоб, ну, вчителі якби якось так щось висловлювались, але, наскільки я знаю, в селах це може бути. Ну, зазвичай діти відриваються вже на цю тему. От, і, ну, що ми можемо зробити? Ми можемо проговорювати.
обговорювати, змінювати норми. Тобто є норма, що от є там гетеросексуальна сім'я, там ля-ля-ля-ля, оці всі. Можна говорити, що та, є гетеросексуальна сім'я, але буває інакше, буває там діти там всиновлені, бувають там діти, які виростають в неповних сім'ях, бувають діти, які виростають в сім'ях, там, де дві мами чи дві тати. І коли ми це проговорюємо саме дитинство з дітьми, для них це є норма. Ну ж таки, в мене діти якось вони виростають в цьому оточенні. В мене в них одна дитина хрещена, це жінка, яка є на традиційну орієнтацію, вона живе з іншою дівчиною. І в мене дитина самонародження знає, що є жінка, яка живе з жінкою. От. А також є там на знайомі, це там Галі і її жена Наташа. От Галі і дружина Наташа, і ну, для дітей це норма. Вони вже не будуть сміятися в школі, якщо раптом хтось виявиться на традиційну сексуальну орієнтацію. Вони не будуть якби сміятися, тому що для них це частина життя стала. Тому що у дітей немає вродженої норми, ми їм формуємо норми, батьки і вчителі. От. Тому якби, я за те, щоб це все проговорювати дуже так. Ой, це дуже велика тема, що готує грунт для насильства. Власне, я коли говорю на ці теми, я не даю рекомендації, як ми можемо допомогти уникнути насильства. Тому що допомогти уникнути насильства ми не можемо ніяк. Якщо проаналізувати історію про насильство, гвалтують вдягнутих, там повністю закритих людей, гвалтують там в сексапільних одягах, гвалтують тверезих, гвалтують п'яних. Тобто людей будь-яких, будь-який час доби гвалтують, ну що ви не зробите? Тому чому так? Тому що винуватий насильник. Жертва не може вберегтися від зґвалтування, якщо насильник вирішить її зґвалтувати. У мене був випадок, коли знайома описала, що у центрі Львова на площі Ринок чоловік її схопив за руку і почав тягнути підворітню. І вона кричала, і ніхто їй не допоміг. Вона там якимось дивом відбилась, але це було в центрі Львова, серед білого дня, в 3-й годині дня. Тому якби не поможе ця штука, що типу веди себе скромніше, і якби тому якби з тобою це тоді не станеться. От. Власне, але я говорю про те, що готує сам ґрунт для насильства, чому воно починає в нас процвітати, не тільки в нас, на жаль, взагалі. По-перше, це об'єктивація. Поняття об'єктивації, що це таке? Це ігнорування особистісних та інтелектуальних характеристик людини і зведення її ролі виключно до ролі ну, сексуального об'єкта або там, до ролі сексуального, для сексуального задоволення. В дорослому житті ми це бачимо, наприклад, в рекламі, де експлуатується на всю жіноче тіло. Коли ми бачимо, наприклад, коли найбільша ресторан японської кухні в Україні випускає рекламу «Роздвінь палички, обліжи шари і поклади собі до рота». І там зображення відповідних частин тіла. Ну, уявіть собі, тобто це ну, така якась експлуатація. Я коли виступала на TEDx в Казахстані, підготувала просто добірку української реклами, щоб показати приклади об'єктивації, її навіть не пропустили до презентації, тому що їм було соромно це на світову спільноту показувати. Ми бачимо, як, наприклад, рекламується плитка для, не знаю, для підлоги, і на неї кладуть голу жінку. Коли рекламується, не знаю, будь-що, бетон, там, покришні, там обов'язково буде гола баба. Ну, я не знаю, це от просто без цього таке враження, що нічого не продасться. От. Відповідно, це якби таким чином відбувається об'єктивація жінок в дорослому житті, це те, з чим ми стикаємось. І, а як це може взагалі проявлятися в школі? Є моя улюблена якби, історія, яку я дуже часто розповідаю, розповім ще вам. Значить, уявіть собі, другий клас. 8 вересня. Я ж уже зразу йду туди з такою дуже великою пересторогою, тому що ну, для мене 8 вересня це професійне свято, це день там, боротьби за рівні права жінок. І коли я бачу, що це свято обертається на день там, краси і весни, і квітів, да, я ставаюся такими ж красивими, да. Милими, любимими, то мене це починає бісити, я починаю там казитись. Ну, але дитина дуже просила прийти на концерт, відповідно я прийшла на концерт. Приходжу ночі на концерт. І вчителька, ну там якби виступи, віршики, все нормально. І тут вчителька каже, зараз будуть конкурси для наших дівчат. Я думаю, о, подивимося. І тут вчителька дістає аркуші паперу і каже дівчатам, типу, поставте, будь ласка, свою ногу, хлопчики вам обводять контур ноги. І тепер всі показуйте і змагаємося, в кого найменша нога. І перемагає та, в кого найменша нога, вона стає міс дюймовочкою. Ну там же ще якби дівчатки ну, такі крупні, і вони починають напрягатись, м'яко кажучи. От. Далі наступний конкурс. Змагаємось, всі повертаються спиною до глядачів, змагаємось, в кого найдовше волосся. І знову вибирає того, в кого найдовше волосся, і от вона стає містом русалочка. Золота волоска. Русалочка, та була. От.
Далі продовжує, ну я вже дивлюся, що дівчата деякі починають напрягатися і плакати, м'яко кажучи. Далі вона каже, а зараз ми визначимо, хто з нас сама кмітлива, а хто з нас сама популярна. Я думаю, о, зараз дівчата позмагаються. Але ні. Недільно красиве. Ні, тут, до речі, не красиве, а популярна була. Я, до речі, це теж відмітила, думаю, фух. Але вона каже, але зараз це визначать хлопці. Ось вам, типу, дві там якісь там банки, сюди пишіть там ім'я дівчинки, яка, на вашу думку, кмітлива, а сюди, яка, на вашу думку, популярна. Ну, якби вони ж розділили, типу, так конкурси прийшли. Ну, я думаю, стоп. А виходить, що ну, перемога дівчат, взагалі від дівчат ні в чому не залежала. Тобто оцінювалися стройніми людьми або їх фізичні параметри, тобто там, не знаю, волосся, величина ноги, або оцінювалися їхні якості, але теж не ними. Вони не могли між собою позмагатися, навіть, ну, хоча взагалі в принципі проти змагання в школі, але вони могли б хоча б якось там брав на мою довести. А тут виходить, якісь сторонні люди взяли хлопці і пооцінювали цих дівчат. Ну що це таке? І це виходить, що дівчина лишається абсолютно якоюсь, ну, ні у діл, абсолютно, ну, вона не може впливати на своє становище, якось на своє просування, вона вимушена коритись тому, що якби про неї от вирішать сторонні люди. От, і власне, ну, ми можемо далі прослідкувати. Якщо до жінки ставляться як до безправного, ну, скажімо, до такого симпатичного гаджета, да, який можна передавати, який має відповідати певним параметрам, певним каноном краси, відповідно, ну, її думка не має значення, то можна її використовувати, як нам хочеться, якщо нам захочеться. Звісно, там на якби рівні свідомому це ніяк, ну, не проговорюється, але воно це закладається, установка, яка нам от в другому В, це вже закладається. Ну, що, в принципі, ну, не важливо, що дівчина думає про себе, головне, що про дівчину думає, ми от захотіли, там, взяли. Тобто це річ. Так, це річ, це об'єкт. От, наступне, це, от, дуже люблю цю штуку, це ж хлопчики. Хлопчик б'є дівчинку, ну це ж хлопчик. Хлопчик, да, хлопчик постарше смикає закіски, ну а що ви хотіли? Вона йому подобається. Підліток там починає, не знаю, дівчинку якось смикати, задирати, ну так він не знає, які вирази симпатії. А потім чоловік гвалтує жінку, а як ми її оправдаємо? Все вже, ми ж оправдовували їх все життя, ми оправдовували агресивну поведінку відносно до жінки тим, що він, то він до неї гарно ставиться, а далі йде, б'є, значить любить, розумієте? Ну це ж бред. От. І, до речі, я чула навіть оправдання от, з гвалтуванням в дорослому віці. Це я попала на навчання, нам не пам'ятаю, що це був семінар. Але приїхав, ну хороший був тренінг, і ми говорили про випадки зґвалтування на війні від, з боку військовослужбовців. І нам сказали таке, що ну, вони гвалтують, в них же ж тоді включається, от, їх же ж все, неокортекс відключився, ними рулить лімбічний мозк. І вони не можуть себе контролювати, в них оці імпульси напряму, ну, їх можна зрозуміти. І така нормалізація насильства мене просто вбила, ну, розумієте? Ну, вже придумали, що так, да, окей. Тобто на війні ми перестаємо бути рідними, лімбічне мозок, окей. От. Далі дуже така велика тема – це неповага і нерозуміння кордонів дитини. Це навіть справа не в тому, що ми якби не поважаємо кордони дитини, це справа в тому, що дитина перестає відчувати свої кордони. З тих історій, що я зібрала, часто просвідкується те, що ну, якби діти думали, що так і має бути. Вони не були впевнені, чи це є порушення їхніх кордонів, чи це немає порушення їхніх кордонів. Чому? Тому що ми, навіть поважаючи кордони одне одного, наприклад, там, не знаю, ми собі не дозволяємо, наприклад, підійти і почитати там, листи в телефоні когось. Ми собі не дозволяємо, не знаю, підійти і цьомкнути когось незнайому. В той же час ми можемо спокійно взяти телефон в руки дитини і прочитати якби, те, що він пише. Або там, наприклад, в класі, коли передають записки, ловиться записка, чи а що ти тут хотів сказати? Ага, і прочитали вслух. Це порушення кордонів. Ми не можемо цього робити. Якщо дитина не знає, які в неї кордони, то вона не зможе їх захищати. І наша задача доносити дітям, що вони повинні тримати свої кордони, пояснити, що є там фізичні кордони, психологічні кордони, там духовні кордони. І сказати, що ти маєш визначити на дитині, що для тебе є комфортним, що для тебе є некомфортним, якщо хтось переступає твою зону комфорту в цих кордонах, ти повинен чи повинна якби, про це сигналізувати, якось донести. От, а це ми далі ще про кордони поговоримо. А що там з часом? Хорошо. 30 хвилин. 10? 30. Прекрасно, добре. Потім почуття сорому у дитини – це, власне, насильство, ну і взагалі злочини, вони люблять темряву. Якщо про них замовчувати, вони будуть, ну, вони будуть процвітати.
І з тих історій, що я зібрала, я зрозуміла, що часто насильники, вони ловили дитину саме на тому, що от він щось з нею робить і каже, ну, типу, якщо ти, типу, не будеш робити те, що я хочу, я розкажу твоїй мамі, і вона дізнається, яка ти погана дівчинка. Або ти, який ти поганий хлопчик, бо всі знають, що ти, типу, не мужик, ти там баба. От. І це дуже часто тримало дітей від того, що вони не йшли і не розказували про те, що з ними відбувається. І дуже часто це, якби, насильство, вони тривали роками у дітей. От. Ну і ти ж дівчинка, це схоже до ти ж хлопчик, тільки якби протилежно, це коли дівчатам забороняється виражати негативні емоції. Там, типу, чого ти розоралась, ну ти ж там, типу, дівчинка, чого ти її об'єш? Не бийся, ти ж дівчинка, так? І якби насправді, от недавно я поширювала в інтернеті, знайшла це мені на головне подається, Людмила Петерновська, вроді ж адекватна людина, написала, типу, якщо її сильно обіжають мальчики і дівчинки, що робити? Не обіжайся, не злісь, не жалуйся, не питайся дати здачі. А чому? А спитайте в пані психологині, чому так? От. Тобто, навпаки, ну це знову ж таки, це коли ну, розмиваються кордони дитини, та? Виходить, що вона замісто, вона відчуває, що їй неприємно, вона не може заявити, що її кордони порушені. Коли їй там само дитинство каже, що не виявляй агресію, ти ж дівчинка, не давай здачі, не бийся, ти що, якийсь пацан, то ця якби, ну вона вже, знаєте, от якби порушується оцей, ну вона стає, ну я таке грубе слово, терпіла, вона просто терпить. Потому что она не знает, когда она на есть такой момент, что отвечать агрессией на агрессию, это тоже деструктивно. А, то есть вот, ну, если мы предположили Людмила Петровская, именно это имела в виду. То есть избегать агрессии. Потому что если девочка или мальчик, неважно, просто человек, отвечает насилием на насилие, это не угу. Ну, это тоже надо понимать. Але правильно, це цитата, це вирізка з, ну, ти скоро виключиш телевізор, написав. Тому що не злізь, не обіжайся, це злізь, але обіжайся, це агресія. Правильно, але вибачте, але фраза, як якщо тебе сильно обіжають, пойми, точно ли сильно, що значить точно ли сильно? Ні, ну, я, ну, ні. Ви знаєте, злитися і ображатися це нормальні виявлення емоцій. Ми не маємо обмежувати ні себе, ні дітей, ні дітей в цьому. Коли дитина відчуває образу, вона має право про це сказати. Це нормально, це не агресія. Агресія, коли ти, припустимо, наприклад, він її вдарить по плечу, вона відповідно дасть копняка ногою, але це теж може розглядатися в концепті самозахисту. Це доволі складні штуки. Але забороняти дитині злитися, коли відбувається щось несправедливе, як ми на несправедливість реагуємо? Ми його скаржимося, ми оприлюднюємо, ми злимося. І злість, в принципі, яка є, має праведну під собою от підставу, це абсолютно нормальна емоція. Коли дітки, які є внутрішньо переміщеними особами, приїжджають сюди, вони зляться на мирне життя, вони мають на це право. Так, так само і ми маємо право злитися, там, наші діти можуть злитися на них, тому що в них є якісь там певні переваги, вони зляться. Коли це все проговорюється, а не замовчується, це цілком нормальна і реакція, і власне, і цілком нормальний, ну, відгук на це. Ми не можемо забороняти, ви розумієте, насильство, яке породжує насильство, ну, якщо по Кінгу, якщо по Кіплінгу, це насправді от стінка на стінку. У цьому є проблема. Але людині заборонити бути емоційною – це абсолютно неправильно і може провести нас дуже такий, навіть не головний плюс, а від кінути себе. Тобто, ну, адже обіда, не обіжайся і не злість, обіда і злость – це деструктивні емоції. Ну, ви знаєте, якщо дитина може це висловити і в неї нормальні батьки і середовище, я ображена, тому що, чому ти ображена? Це психологічні тренінги, з цим потрібно розбиратися. Але якщо людина капсулює це в собі, розумієте? Коли вона образу капсулює в собі, це виросте, я перепрошую, Настя, виросте просто закомплексована людина, котра буде злитися на весь світ, знаете, і не може взагалі нічого зробити. Будь-які придушення. Десь нельзя говорити, може, що лучше, держати в собі или эту агресію виливати на другого чоловіка. Виливати не на другого, подождите, виливати не на другого чоловіка. Це потрібно проговорювати і випускати із себе. Це не значить, що от ви мені зараз не нравитесь, я вам скажу, яка я там ви. Дура условно. Да. Но я могу сказать, мне нравятся ваши слова, потому что я думаю не так. Вот это запрещать детям нельзя. Говорить аргументированно, что им не подходит. Можно я все-таки продолжу говорить? Вибачность. Как бы потом, после всего этого, дівчинка виростає, стає дорослою жінкою, потрапляє в нашу так звану культуру звинувачення жертви, її гвалтують, а їй кажуть, а тебе не зґвалтували, ти ж не противилась, значить тобі подобалось. А як вона може противитись, якщо її з дитинства почали не противитись?
От, розумієте, тому ну, якби, я за те, щоб дуже чітко діти відстоювали свої кордони, показували. І знову ж таки, той факт, що ну, якби, психосоматика – це доведена річ, і коли придушувати собі емоції, це потім почне вилазити якось на тілесному рівні, гастріти, ще щось. Ну, тобто це така не дуже хороша річ. Далі про кордони ми вже з вами почали говорити. Ще раз проговоримо, в принципі, відомі такі речі. Це, ну, здавалось би, да, якби, ну, фізичні кордони, це всім зрозуміло, вони обмежуються нашим тілом, але не тільки тілом, тому що якщо ми з близькими ми готові злитися, то з, ну, поєднатися повністю, то з людьми, наприклад, чужими, ми говоримо на певні відстані. А є люди, які не відчувають кордонів. У мене син, наприклад, він не відчуває кордонів. Він може прибігти до будь-кого і обмацати. І я йому намагаюся пояснити, що так не може, ну, не може бути. А він цього не відчуває, не знає чому. У нього такий, я вплоть до того, що починаю так обнімати, сильно тримати, що він відчув межі свого тіла, бо ну, в нього якийсь глюк на цю тему. Ні, просто в нього не співпадають кордони з вашими. Ну, можливо, не знаю. От, і знову ж таки, про дітей. Ми там можемо сказати, там, от, ми, не, я не буду цьомати вас, але я можу сказати, там, типу, ой, тетя Галя, поцілуй там, типу, племінечку чи племінечка, поцілуй тетю Галю. Це от є якраз власне порушення фізичних кордонів дитини, коли ми її змушуємо до фізичного контакту з кимось. І потім, ну, знову ж таки, мій приклад з мого життя, власне, який я описувала в, ну, на старті флешмобу, це коли все дитинство мене садили до мого двоюрідного діда на коліна, і він мене починав своїм жирним ротом цьомати. І коли мені стало 12 років, це цьомання набуло якогось дивного характеру. І коли я спробувала якби, сказати, що ну, я не хочу цьомитися з тим старим жирним боровом, то мені сказали, ти що, типу, де твоє виховання? Він же ж тебе любить, він же ж твоя дідусь. Ну, йолки-палки, ну, я не хочу, щоб ця людина стороння мене цьомала. Вот. Далі духовні кордони – це наші переконання і вірування. Якби знову ж таки варто проговорити з дітьми, щоб вони відстоювали те, в що вони вірять. Якщо дитина там переконана, що вільне кохання – це хорошо, окей, ну якби хай вона відстоює. Якщо вона переконана в тому, що там треба втратити цноту тільки там після шлюбу і там на все життя, то хай вона якби відстоює це переконання. Ну якби це теж важливо. Ну, це ті кордони, які порушуються. От, це ми, в принципі, з вами вже проговорили. От, улюблене. Це, власне, чому діти мовчать? Тому що є таке поняття, як сама винувата. Що б дитина чи доросла жінка не зробила, як би вона не була вдягнута, куди б вона не йшла, і що б вона не робила, вона завжди буде винувата. Найдеться хтось, хто її звинуватить там в тому, чому сталося з нею зґвалтування. Якщо там Оксану Макар зґвалтували і вбили, та, і там підпалили, то все одно чого ж вона сіла випити з трьома незнайомими чоловіками, чи знайомими, не знаю, в цьому в кафе. Якщо дівчина йшла там, не знаю, в спідниці, чого ти йшла так, щоб були видні твої коліна? Якщо вона йшла там повністю закрита, чому ти йшла повністю закрита, була видна там твоя кісточка ноги, і от це збудило гвалтівника. Тобто обов'язково знайдеться те, в чому винувати, якби, дівчина чи жінка, що її зґвалтували. Щодо якби, чоловіків, такого ну, насправді уявити важко. Я ні разу не зустрічала, щоб сказали, що ти от сам винуватий, що ти там пішов чи щось зробив не так. Якщо, наприклад, на чоловіка вночі нападає, зграє гопників, його збивають, забирають телефон, ніхто йому не скаже, що ти ж був в короткій цій, якби, в футболці, що ж ти дивишся, що на тебе напали. Цього немає. Реально є от, звинувачення ну, от, жертви. І отут я написала історію, взяла власне цитату. Мені було 14, я сіренька мишка, пацанка в джинсах і футболці. На неї нападають хлопці 20 років, якби її там щось намагається зґвалтувати, вона якось змогла відбитися. Ну там ще було чи не було, не пам'ятаю, я вирізала цитату. Значить, вдома нічого не кажу, страшно соромно, адже всі знають, що з нормальними дівчатами подібного трапитись не може. Ну, власне, чому вони мовчать? Тому що вони думають, що вони недостатньо хороші, якщо з ними це сталося. А якщо вони недостатньо хороші, значить батьки дізнаються, що вони недостатньо хороші і не будуть їх любити. Тому як це можна ну, не допускати в реальному житті? В коментарях не, ну, не дозволяти собі якби, таких оціночних суджень, от чому сталося те чи інше, чому сталося це зґвалтування. От, там, коли, ну, навіть це може бути, що там в дворі зґвалтували дівчину, і хтось може відпустити коментар. Ну так, звісно, вона ж там зранку до ночі шлялася з якимись там, типу, компаніями п'яними. Звісно, це все так і закінчиться. І коли дівчинка, яка абсолютно там ходить о 9-й годині додому, приходить, вона чемна, вдягається скромно, і з нею це стається, то вона зразу розуміє, що, блін, я щось зробила не так.
щось зробили не так, значить про це не можна казати. І вони тому мовчать. Засуджувати жертву не можна ні в якому разі. Ми завжди засуджуємо тільки ґвалтівника. Це дуже важливо пам'ятати. Можна вопрос? Так. Якщо педагог по яким-то причинам узнає, що з таким-то ребенком це случилось, как педагог может его поддержать, и что он может сказать, или чего нет. То, что не может, мы уже... Мы там далі дойдем, коли дойдем до цього року, коли я не знаюся. Далі, чому ще, власне, мовчать діти, і жінки, і дівчата? Є, якби в нас дуже культивується, ну, як ви сказала, культ цноти, але мене засудили, що не можна так казати, от культивується, що дівчина має бути чиста, має бути незаймана, інакше вона, якщо це там стається, вона зіпсована, вона вже нікому не потрібна. Ну, типу, вже адбраковується товар. Відповідно, якщо дівчинку гвалтують, вона себе починає сприймати як вже зіпсований товар, і вона, ну, товар. Я сама вживаю ці слова, бачите? І вона якби боїться про це говорити, вона не хоче, щоб про це хтось дізнався. І ну, треба ж розуміти, звідки взагалі виник оцей от культ цноти і необхідність ну, в цій чистоти так званої. Коли там був перехід до, ну, відбулася неолітична революція, була зміна від, власне, до, ми перейшли до відтворюваного господарства, то вже з'явилася власність, потім з'явилися якісь певні титули. І оскільки у нас землі і титули передавалися по крові від там, батька до сина, то було дуже важливо, щоб в шлюб жінка вступала чистою, тобто невинною, щоб чоловік точно знав, що його землі і його якби, титули перейдуть саме його там, нащадкам. Відповідно, це ну, по суті оця от, ну, танці довкола дівчачої незайманості – це чисто якби, культурний конструкт, який ну, він нічим не обґрунтований. Ну, ми ж розуміємо, що ніякої телегонії немає. От. І відповідно це треба розуміти. Зараз це не є актуальним, тому що ну, чужих дітей не буває. І ну, навіть якщо там це, ну якби, нам вже не стоїть. Там мало в кого є якісь землі чи титули, які конче треба передати своєму насліднику по крові. От. Відповідно, якби, ну, це треба, ну, в розмовах з дітьми не підкреслювати цю важливість. Ну, тобто, звісно, говорити про те, що дитина повинна дорости, стати зрілою, готовою до статевого життя. Навіть не так фізично, як вона має бути готова психологічно до нього. І це треба проговорювати. Але там підняти, не знаю, знамено цієї цноти і нести його там, або там носити. Ну, я не розумію, наприклад, ці от якісь ну, обручки, які не обручки, це персні. З приводу того, що там дівчина обіцяє, що вона буде цнотлива до там якогось віку. Мені це не зрозуміло. От. І з іншого боку, як це на чоловіків розповсюджується, це так зване, як діє чоловіча коробка. Оскільки ми з самого дитинства хлопців вирощуємо в тому, що ну, коли ми хочемо їх якось присоромити, ми кажемо, не плач, ти що, дівчинка? Або ніной, ти ж дівчинка. Тобто ми вирощуємо хлопців в тій парадигмі, що от, дівчата, вони якби такі недолюди трошки. Це ну, така версія, поганенька версія чоловіків. Знову ж таки, я була от на лекції вчора з приводу гендерних перекосів в освіті, і там було про те, що на 85-10% підручника людина зображується як чоловік. Відповідно, за аналогією жінка, значить, вона вже трошки не людина. І якби, коли з хлопчиком трапляється ну, насильство, то хлопчики часто бояться, вони не хочуть, щоб ну, провели аналогію, щоб їх не порівняли з дівчатами, що вони якби. Зґвалтування хлопчика розцінюється як те, що він став не мужиком. І він не може про це говорити. І, власне, в тих історіях, які я отримала, вони були про це. Чоловіки, які писали, вони соромились саме того, що вони втратили мужність. Вони дуже багато своїх внутрішніх ресурсів поклали на те, щоб довести собі, що вони чоловіки. Реально ця чоловіча коробка, вона працює дуже так жорстко. От, ну це те, що ми, в принципі, з вами вже проговорювали на самому початку, те, що секс – це брудно. От, власне, ну, якби, коли виражається огида якась чи ну, стурбованість з приводу сексуальних тем, то якби, це призводить до замовчування дітьми те, що стається. Якщо дитину мацуються якісь сороміцькі органи, і дитина ну, вона не може про це сказати, тому що ну, це ж гидко, це ж смішно, ну, я вже брудна, зіпсована. Дуже часто на цьому якби, маніпулюють і ловлять насильники. От. Негативна реакція висміювання дітей в їхніх пошуках сексуальних, в якихось там дослідженнях сексуальності. Нещодавно на спільноті Фейсбуці, здається, батьки СОС, був описаний випадок, коли дівчата купляли, ну, старшокласники, 10 чи 11 клас, купляли презервативи в аптеці, їх там застала вчителька.
І вона на всю аптеку підняла страшний скандал, що ах ви шлюхи, а що ви робите? Та замість того, щоб похвалити, що о, слава Богу, ви купляєте контрацептиви, був піднятий скандал. Тобто це, якби здається, такі відв'язки, але вони от формують те, що діти починають закриватися, вони бояться про це говорити. От. Ну і рекомендація психологів, це якщо у вас, наприклад, дитина щось таке спитала, там, типу, не знаю, хто такі там тіто, там якісь там, не знаю, голуби. І це застає вас питання врасплох, не треба так казати її відсахнути, це треба сказати «я подумаю», потім подумати, або «я дам відповідь пізніше». Сісти, заспокоїтись, написати собі план, конспект відповіді і відповісти. Тоді дитина побачить, що можливо зараз, якби дорослий був не готовий говорити на ці теми, але дорослий підготувався і зміг дати відповідь. О, це теж моя любима тема, це все твої фантазії. Це от, ну, коли я робила презентацію, підійшла жінка, каже, так а що їм, вони ж все фантазують, вони ж, ну, підлітки, вони фантазують. Ну, але ви розумієте, дуже багато в тих історіях, які я отримала, було про те, що я, типу, спробував звернутися, розказав, але мені сказали, що, типу, це мої фантазії, мені не допомогли. От. Діти бояться, що їх накарають за наклеп, за фантазії. І, якби, коли, наприклад, йдеться про авторитетного вчителя, то зрозуміло, що, ну, співставити слово вчителя, слово дитини, то зазвичай, якби, вчителі вірять більше, ніж дитині, і тому діти закриваються, вони не бачать смисла навіть це розповідати. А можна як-то розлічити, де правда, а де ребенок фантазії? Це треба вести до психотерапевта. Не до психолога, а до психотерапевта. Важливо травмоорієнтованого психотерапевта. Тому що психологи, вони не мають достатньої кваліфікації, щоб, ну, вони можуть щось помітити, але тоді вони обов'язково направляють до психотерапевта. От психотерапевт же, ну, зможе зрозуміти, що правда, що... Це ж можуть робити вже тільки батьки. Не обов'язково. Якщо в нас є закон про запобігання домашнього насильства, здається, та, і там від 2001 року, і там сказано, що, наприклад, звертатись до органів опіки можуть сторонні люди, якщо вони підозрюють, що був факт насильства. От. І, ну, так само, якби, я просто не знаю, чесно кажучи, як працюють саме шкільні психологи, ну, от в мене в центрі, в мене центр психосоціальної допомоги ветеранам АТО та їхніх сім'ям в Краматорську. І коли до нас приходить людина, яка має явні ознаки травми, травматизації, такої особливо сексуальної, ми її перенаправляємо вже до фахівця. У нас є механізм перенаправлення, коли ми, ну, от, відправляємо, потім прослідковуємо шлях цієї людини, чи вона дійшла до фахівця, чи вона не дійшла до фахівця. От, і таким чином їй надається допомога. Якщо в нас немає такої компетенції, ну, тих фахівців, можна не відправити. Шкільні психологи ще з першого класу мають брати згоду батьків на те, щоб працювати з вашими дітьми. У батьків. Так. А якщо, і знову ж таки, зі згоди батьків, вони можуть звернутися до психолога і хоча б обговорити цю ситуацію. Тільки зі згоди. Так, а далі це вже їх бажання. Якщо батьки кажуть ні, то рідна та дитина. То можливо спортування йде там чи насильство з боку батьків, тоді треба в органи опіки. Тим більше вони можуть цю проблему закрити. Якщо ми об этом знали, в течение суток ми повинні подати, причому не важно, це хто-то дядя на вулиці, хто-то позвонив, або ребенок сам сказав. З приводу зміни поведінки дитини внаслідок сексуального насильства. Якби в нашій психіки є три таких відомих всім нам захисні реакції на власне щось, якусь таку травматичну позицію. Це бий, біжи і замри. От, власне, ця якби схильність до певної реакції, вона закладається найчастіше генетично, але модифікується зустрічаючись з певним досвідом життя. Тому якби в однаковій ситуації хтось може закляпнути, не знати, щось робити, хтось може полізти там бити пики, а хтось може побігти. От, відповідно, що таке взагалі психотравмуюча подія? Це подія, яка, скажімо так, ну, раніше старе формулювання було, це подія, яка перевершує весь попередній досвід і яка несе загрозу життю. От. Зараз забрали оце от формулювання, яке перевершує цей якби, попередній досвід, і лишила, що психотравмуюча подія – це подія, ну, навіть не психотравмуюча подія. Не так я сформулювала. Випав термін з голови. Ну, коротше, це подія, яка якби, несе безпосередню загрозу життю, із якою людина не може нічого зробити. І саме такі події потім можуть, як наслідок, мати посттравматичний стресовий розлад. Це те, що, ну, якби,
І коли дитина вона народжується, вона виростає, вона формує довіру до світу. Вона знає, що там, якщо їй боляче, її мама утішить, якщо їй там страшно, її там приголублять, вона довіряє світу. Коли з нею трапляється оця от подія, наприклад, зґвалтування, вона не може якби ніяк адекватно відреагувати на це, і її картина світу по суті руйнується. І перше, що вона втрачає довіру до світу. От. І її оці от захисти традиційні, які мали спрацювати, бий, замри, біжи, вони не працюють, ну нічого не допомагає. От. І внаслідок ми якби маємо, що ми маємо в плані поведінки? Людина може стати дуже збудливою, дуже якби такою. Тобто уявіть собі, що о, господи, залишилося, як я це все сину розказати? Ми можемо трошки затримати, нам цікаво. Якби стани вони поєднуються. Тобто це може бути якесь гіперзбудження, і тут же дитина провалюється в апатію. От. Дитина може проявляти агресію, дуже таку раптово на все. Часті виникають зловживання алкоголем і наркотиками. Чому? Тому що ці от, не кожна людина може розвинути дисоціативні стани, не кожна людина може абстрагуватися від свого досвіду, якби спостерігати наче за собою зверху. Якщо вона не може, вона попробувала алкоголь, і вона якби ненадовго опиняється в цьому стані, коли вона начебто відсторонюється від того, що з нею було. Тобто щось відбулося з цим тілом, але це не я. І дуже часто, ну ладно, не дуже часто це зловживаю. Бо цих розповідів, що я отримала, коли описували власне акт зґвалтування, то писали про те, що я там, типу, за цим спостерігала, наче десь збоку. Це, власне, ну це така дуже ну, корисна навичка, рятівна нашої психіки, коли ми можемо абстрагуватися, щоб вберегтися від того, що відбувається. От. Відповідно, що у нас тут ми бачимо? Це депресія, порушення сну. Гіперактивність, агресивність або навпаки, загальмовані реакції, психосоматичні розлади, психосексуальні розлади – це надмірна сексуальність або відмова від неї. У дівчата може бути бажання бути як хлопець, або, наприклад, бажання якось придушити свою сексуальність. Те, що я ну, читала з розпиди, наприклад, дівчата злились, що вони надто розвинулися як дівчата рано, в них там виросли груди, і вони намагалися якось заховати, там, вплоть до того, що обмотувалися, або починали страждати від анорексії, тому що вони ну, хотіли просто позбавитися цієї своєї тілесності. Або навпаки переїдання. Ну, вони хотіли абстрагуватися від своєї сексуальності і таким чином це компенсовували. От. Посттравматичний стресовий розлад та інші тривожні розлади. З приводу ПТСР. У мирному житті, якщо у нас, от, ті, хто вернулися з війни, 15% вони страждають приблизно на ПТСР, то в мирному житті 8% жінок страждають на ПТСР. От. Посттравматичний стресовий розлад. Це цілий комплекс таких якби, розладів психіки, він лікується, але ну, це дуже неприємна штука. От, яка дуже, ну, часто в мирному житті саме від насильства розвивається. Ну, медичні наслідки, це ми розуміємо, що тілесні ускорження, синці, кровотечі, розриви, соціальні наслідки. Це бродяжництво, вступ в секти, алкоголізм, наркоманія, нерегулярне відвідування школи, погіршення успішності, промісковітет, соціальна поведінка. І так далі. Тобто, якщо ви бачите, що дитина різко міняється, вона ну, особливо, коли це не якась ну, не мотивовані просто сплески агресії, погіршення там успішності, господи, забув слово. Або там навпаки вона стала дуже загальмована, це от може бути воно. Вибачте, дуже так поспішно це все. І от, власне, про їхнє, що вони відчувають, що і ось в мене вже геть сива голова, і тільки зараз розповідає про насильство, якого зазнала 8-10 років. Воно страшне не фізичними наслідками, воно небезпечне тією силою страху, яка ламає душі. Страх поселяється, та-та-та-та-та-та. Причому, якщо гвалтівник несе в собі страх перед покаранням, то для дитини він переростає в екзистенційний жах, покинутості і зради. І це, власне, те, що в оцих всіх розповідях воно мене переслідувало. Вони відчували, що їх просто зрадили, що світ від них відвернувся, і вони не можуть знайти ніде підтримку ні в дорослих, ні в вчителів, ні в батьків, ну, ні в кого. От, ну це наслідки, якщо офіційно, це ризик депресії зростає 3 рази, ПТСР в 6 разів, зловживання алкоголів 13 разів, наркотики 26 разів, схильність до суїциду в 4 рази. От. Що, власне, треба робити? Переконайтеся, що дитина почувається в безпеці, огорніть її давайте теплом, запевніть, що все позаду. Власне, цей перший пункт – це так звана перша психологічна допомога, яку може надавати будь-хто. Це не обов'язково має бути психолог. Це коли дитина запевняє, що вона в безпеці, якось дуже важливо встановити, щоб вивести її з шокового стану, встановити контакт з тілом. Це якщо, наприклад, дитина після зґвалтування не дає себе обнімати, можна дати в руку навіть камінець, попросити, щоб вона стискала. Просто, щоб вона знову відчула, або там стисла кулачки, щоб вона відчула знову межі свого тіла, якось прийшла в себе, в свою тілесність.
Далі викликається поліція, повідомляється про те, що було вчинено сексуальне насильство, дані про дитину, час, місце події, предмети злочинців, якщо є. Там далі про поліцію ще муситиму сказати, бо там не все так просто насправді. О, далі викликається швидка допомога, і дуже важливо сказати, що це було саме сексуальне насильство, тому що тут треба ввести препарат для запобігання ВІЛ і провести експрес-тестування на антитіла по гепатиту і ВІЛу. І при тому дуже важливо, щоб ввели цю посткоїтальну профілактику ВІЛу не після отримання результатів тесту, а до, тому що дуже мало часу. От, якщо немає, наголошуйте, просіть, там, кажіть, що знайдете, якщо цього препарату раптом немає, але його треба знайти і ввести. От. Напишіть заяву міліції і переконайте батьків звернутися до психотерапевта. Не до психолога, а до психотерапевта. Є різниця між цими фахівцями. Є психолог, психотерапевт, психіатр. На жаль, люди часто плутають і, наприклад, послали до психолога, а психолог допомогти їм просто не може допомогти. І найбільш ефективним методом лікування таких станів після травми визнана травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія. Ніщо інше, і ще є метод, просто я не пам'ятаю точно, як він називається, метод десенсибілізації і деперцептуалізації, що там за рухами очей, ЕДРПР. Ну не пам'ятаю, що там, де є рух очей, оце воно. Це два способи, з якими можуть працювати з дітьми, які зазнали насильство. Все інше, типа сімейні розстановки, ще щось таке, ну це воно якби трошки не то. Все бачу, хорошо. Тут є якби проблема у нас з нашою міліцією, на жаль, тому що якщо ви викличете по гарячій лінії міліцію, якщо дитина звертається до гарячої лінії і каже, що зазнала зґвалтування, це не приймається до розгляду, на жаль. В смислі? Ну якщо вона позвонила на гарячу лінію і ти кажеш, що я зазнала зґвалтування, це не приймається до розгляду. Якщо дитина сама, так? Да? Ну, якщо є варіант, коли вона сама, наприклад, через 102 або там пішла до відділку, тоді так. Якщо це гаряча лінія саме, то вони не можуть. Я саме про гарячу лінію. Якщо дитина звертається з приводу зґвалтування, тут є така дуже неприємна процедура, але необхідна, це встановлення особи. Відповідно, якщо дитину гвалтують вдома, то законний представник може спокійно сказати, що дитина фантазує, і цю заяву ніхто не буде розглядати. От. Але законним представником може бути педагог. Тобто він може прийти і засвідчити особу цієї дитини, або шкільний психолог. От. Проблема ще в тому, що за час розслідування дитина проходить допити до 6 разів. Відповідно, весь цей час, і це все триває, по-моєму, до місяця. І за цей час, якщо це насильство відбувається вдома, на неї часто чиниться пресинг, і дитина не може, по суті, вона міняє свої показання, тому що там, там вічим чи папа погарячився. В мене там в куми було взагалі, що в неї там було квартирне питання, і її гвалтував з 14 років регулярно вічим, саме гвалтував, вона в 17, здається, втекла з дому. За весь цей час мати не погоджувалася піти в поліцію подати, тому що було квартирне питання. Дуже важливо було жити в центрі, розумієте? Ну, і людина травмована. От. Тут написано, через представника закону, це батьки або педагоги, це заява до органів поліції або прокуратури, де вона реєструється в реєстрі досудових розслідувань. Опитування присутності представника. Далі починається досудове слідство. Якщо це самостійно, то важливо, дитина може сама звернутися, але в неї має бути учнівський або паспорт. Без цього її особа буде не визнана, не встановлена і буде знову звертатися до законного представника. Ну, наприклад. Настя, можна уточнити? Чи правильно я розумію, що якщо дитині сталася якась така неприємність, то вона або повинна взяти свій учнівський і піти в відділок написати заяву, або вона повинна точно знати, що їй треба звернутися до вчителя, наприклад, до педагога, щоб він їй забезпечив посвідчення особи і з нею пішов. Тобто ключове повідомлення тут те, що в принципі в питаннях сексуальної безпеки дитини, яка, якщо вона порушена, то діти повинні знати, що в них є таке право і про це повинні комунікувати вчителі. Так, і вони, окрім того, є невеличку ремарку. Діти, які зазнали сексуального насильства, є клієнтами системи безоплатної правової допомоги. Тобто їм автоматично державою надається безоплатний адвокат. Можна звертатися в центри, регіональні, місцеві,
І, в принципі, відразу буде людина, котра буде опікуватися до тебе. Це при умові, щоб позвонила на гарячу лінію? Чи от а, от насправді, насправді, ти, звичайно, повідомляєш про злочин в поліцію, тому що вони цим займаються. Одночасно із тим, вам ніхто не забороняє по тій гарячій лінії безоплатної правової допомоги, можна забити дій. Зрозуміти, що робити. І тобі просто буде це давати відразу консультацію. Буде адвокат, котрий буде займатися дитиною. Це дуже важливо, і про це мало хто говорить, але вони є як суб'єкти в спеціальному законі. Вибачте, у нас вже час закінчився. Можна ще одне точно?